Радійте тому, що імена ваші записані на небі. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Слава навіки. Досвідчуємо, що кожна інституція у світі, маючи назву чи ім'я, яке наповнює певні харизми чи завдання, які вона виконує у цьому світі. Європейський Союз, всі знаємо, що це співдружність країн, це безмитний союз, це економічний союз. Всі розуміємо, що ця співдружність несе країнам-учасницям якісь певні преференції і так далі. НАТО. Таке бажане слово для України, для українця. І країни-учасниці – це не тільки престиж бути частиною НАТО, а це безпека, це співдружність країн у широкому контексті, масштабі. І країни-учасниці мають певність, безпекову певність найперше. Ми з вами живемо в країні, в державі, яка має свої певні інституції, і їх назви відкривають нам простір їхнього діяння. Кожен з нас має своє ім'я. Кожен з нас, як цілий мікрокосмос, має особливе завдання у цьому світі, дароване Богом, нашим Творцем. Радійте тому, що імена ваші записані на небі, каже Христос своїм апостолам, які прийшли з великою радістю, засвідчуючи, що із-за імені Ісуса духи, злі духи їм коряться. Тільки задля Його імені. Тому властиво східнє монашество, котре ішло на молитву, на подвиг, на пустиню, не несло з собою богослужбових книг, мало тільки чотки. І на устах ім'я Ісуса. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Ця молитва до сьогодні на устах ченців і добрих практикуючих християн. Тільки цим іменем монашество рятувало себе від злого духа. Бо несе це ім'я Бога, Сина Божого, Відкупителя. Задля імені Твого духи нам коряться. Сьогодні, святкуючи праздник святого архістратига Божого Михаїла, властиво повнота його імені. Хто яко Бог? Це він став в обороні Бога. Це він став в обороні з найвищим ангелом, носителем світла Люцифером. Це він очолив ціле небесне воїнство, аби не постраждала слава Господня і не забракло світові
творінню Божому світла. Хто яко Бог? Тому ми сьогодні, святкуючи пам'ять, торжествуючи його день, рівно ж як і апостоли, взиваючи до Бога, до неба ім'я Ісуса, теж забезпечуємо себе цим іменем святого архістратига Божого. Бо він стоїть сьогодні на щиті Києва. Це він обраний народом як покровитель того місця. Це він сьогодні у якійсь мірі щитом нашої з вами безпеки і нашого з вами життя. Це він з вогненним мечем у вбранні лицаря боронить нас з вами від полчищ темних сил і у Києві, і в окопах на Сході, і в наших домівках, і по цілій нашій країні. Гавриїл – це той, що возвіщає. І кожен з нас, несучи по життю своє ім'я, яке посвячене тому чи іншому святому, маємо через це їх заступництво. Кожен з нас отримав при хрещенні свого світоносного ангела, якого називаємо ангелом-хоронителем. І взиваючи імені Господнього, заручаючись допомогою святого Божого архістратига, маємо не забувати і свого ангела-хоронителя, який денно і ношно турбується про нашу з вами безпеку. Не тільки духовну, але усяку, усього нашого з вами єства. Звернімо увагу на ще один аспект сьогоднішньої Євангелії. Каже Ісус до апостолів: «Оце даю вам силу наступати на зміїв і скорпіонів, і ніяка сила ворожа вам не зашкодить». Слово Боже слухаємо у храмі. Слово Боже приходить до нас, коли відкриваємо Святе Письмо. Слово Боже може випромінюватися у наших друзях, у духовних розмовах. І певно мусимо собі зробити якийсь такий маленький іспит. Чи справді віримо, що Боже Слово, котре є самим Богом, має аж таку величезну силу. Даю вам силу. І це Христос каже лише словом. Наступати на зміїв, скорпіонів і всяку ворожу силу, і нічого вам не зашкодить. Це сьогоднішнє Євангеліє дарує нам нагоду глибше зануритися, заглибитися у Слово Боже, яке для усіх нас є спасительним. І, мабуть, переорієнтуватися наш спосіб мислення, мати втіху, мати радість з того, що імена наші з вами записані на небі. Кажемо, що імена наші записані в книзі життя. І постараймося
щоб ніяка сила ворожа, ніяка темрява не викреслила, не змазала нашого слова у книзі життя. Бо ця книга життя відкриється нам як вступ до життя вічного. Амінь. Слава Ісусу Христу.